Вже у 8-ме у Дніпрі пройшов благодійний бал для дітей з інвалідністю при підтримці народного депутата Андрія Павелка. Вечірка під назвою «Я маю мрію» із кожним роком збирає все більше артистів і колективів, які радо вітають малечу із початком зимових свят. Організувати все допомагають молоді волонтери, вони і розпочали цьогорічний бал вальсом. Майже всі волонтери – це учні педагогічного коледжу. Серед них є і випускники, які доброчинних справ не полишають і тепер. Зал зібрав приблизно 350 людей, серед них 130 артистів. Благодійна діяльність допомогла підняти настрій 120 діткам, які завітали на свято Миколая. Програма вечора змінюється із року в рік, але підхід, із яким благодійники проводять свято, залишається добрим та лагідним. Ми займаємося організацією питань, збором волонтерів, також організацією людей, які будуть участвувати в танцях. Помимо цього, звісно, закупка і розстановка реквізита, надування шариків і так далі, тому подобне, розвішування гірлянд. И мы видим, как дети радостные, наряженные, каждый год они друг другу звонят, спрашивают, что мы оденем, как у нас будет фестиваль. И к нам приходят разные аниматоры, разные ансамбли.